Турченко Віталій, Нікітюк Микита грали за стрілу, перемагали на Еластіко. Сьогодні їх команди зустрічаються друг напроти друга, і в нас фінал, друзі, пройшли. Ці команди саме виявилися найсильнішими. Слава Україні! Героям слава! На жаль, Турченко Віталій не може грати сьогодні. Травма була саме тут, на цьому полі. Але може робити настанови, може допомагати своїй команді. Це як мінімум вже супер. Все, друзі, час пішов. Тож давайте перейдемо до складів команд. Хто приїхав? Ну, приїхали всі ті, кого ви бачили, але, на жаль, Дмитренко не може грати в цій грі. І є одна така дивна те, що в нас «Експрес» насправді то зіграли свою гру вже ближче і відпочили всього 5 хвилин. Це, звісно, повпливає на темп матчу. За «Експрес» сьогодні зіграють. За «Горулько» Денис не грає поки що. У нас грає Капеляні Георгій. Як я розумію, Денис, мабуть, і не під'їде. Далі. Капеляні Георгій, Нікітюк Микита, 7-й номер. 18 номер Кутовий Ярослав, 11 номер Зінгель Богдан, 9 номер Бліндюк Дмитро, 23 номер Грицай Ігор, 22 номер Люпійко Вадим, 15 номер Секірін Артем та 27 номер Суровцев Єгор. За СК Софіївський будуть грати Потапенко Віталій, 99 номер, 8 номер Ільченко Євген, 9 номер Космачевський Антон, 19 номер Литвин Євген, 7 номер Цивина Максим, 15 номер Гергер Ігор, 15 номер Зурі Ахмед Зурігай. Зурігат. Неправильно, тут трошечки я зрозумів, вибачте. Тут гай написали, насправді, я покажу. Подивись. Просто незалежно. Я тобі кажу, ну серйозно. І 26 номер в нас Павло Власюк. Креативно вдається розвернутися Ільченко Євгену, але продовжити не вдалося. Литвин. Підіграв на Власюка Павло. Ільченко. Потапенко. Дивно, що Суровцев насправді не скористався і не спробував пробити. Мабуть, засильно. Покатився м'яч, Нікітюк. Слабка передача, Суровцев встигає повернутися. Зінгель. Кутовий відіграв на Нікітюка трошки дріблінгу з акцентом на якусь красу та креатив. Кутовий. Капеляні б'є в Суровцева, Єгора.
Потом, когда увидел, развернулся, увидел, что у меня мяч уже двух шагов. Ильченко. Он доиграл. Сада бою. Он тоже прав. А, вторая. Вот на второй. Право, право, право. Далее. Переводящий. Литвин. На пенальти? Не, там рука тут. Одна рука тут была рука, другая. Паш, не викидай, не надо тут ще. Ти в угол йдеш і мінус один. Кутовий. Где? Вот. Суровцев. Руку хай йде. Це за партнер. Кополяні вкидає, кутовий. Потапенко. Зінгель. Нікітюк. Довелося Антону Космачевському розтягнутися, але зараз небезпечно. І Зінгель відкриває рахунок в тій зустрічі, в цьому фіналі. Богдан перший, хто забиває м'яч. Забиває він за експрес, звісно. Назад, Ігор, він ти не надо там. Кутовий. Нікітюк. Суровцев. Зінгель відіграв на Ярослава. Ігор, блядь! Вже все, блядь, нікуди я вбігу. Далі. Спина і гроб. Дай, грай. І перекидає Суровцев, Потапенко впав на п'яту точку, дочекався цього Єгор і покращує зараз рахунок. Так я на мечі, блядь, він мене толкає сзади. Аха, молча, Ахмед, не розговаривай. Перетримали фактично м'яч, довго приймали рішення, і Литвин Євген втрачає нагоду, скажімо так, скористатися. Арбітр вже відраховував Суровцев. Другий фол колективу СК «Софіївський». Суровцев. Да.
Хорош, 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 Литвин. Гергель відіграв на Ільченко, знову Литвин. Тополіані. Суровцев. Нікітюк. Лево, лево шире. Сам. Сингель. Хто вийде, грав на Суровцева. Сурікат. Грать, цепляв. Давай, давай, сам. Сингель. Хорош. Пробуває Богдан, не точно. Але як красиво рухається, робить те, що забажає. Насправді Зорікат. Уходь. Дари. Не йди тут, бля. Ні, вилітай за межі поля. Я ще можу. Єченко. Як Євген класно розбирається. Це вина, Максим, затримався. Ще. Хорош. Є. Два в один, атака зараз. Та не приймай! Там треба бити було в один дотик. Все вірно, каже Турченко Віталій. Хороший орден. Я ще могу. Да, нічого, нічого. Давай, йди отдыхай. По 20 ты можешь сидеть. Уход в магазин. Кутовий відіграв праворуч Зінгель. Зойкат відіграв на Івченко Євген. Право вбігай, право, право, давай, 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 давай. Ні, назад! Даже віддаючи такий запас під праву ногу, все одно Гергель програв цей ривок. Важко. А як він мені тут дав, бля? 2-0 та 7 хвилин до кінця першого тайму. На пол метра, ну, звісно, як і перед активність. Ільченко. Ігор. Гергель відіграє назад, це вина. Давай, зустрічай, зустрічай, зустрічай! Не мог. Оп, спинте. А що ви робите? Експрес? Да. А чого не буде нам не воротить?
Це вина. Космачевський. Антон грає в хід. Сейф є. Ось і Загорулько Денис. Вийшов він на гру, спізнився. Перший матч пропустив. Ну а Капаляні Георгій зможе зіграти у полі. Як я розумію, саме на цьому і буде акцент. Возле лінії, ребят, прямо возле лінії. Третій фол. Софіївський. Нікітюк. Готовий. Є сейф від Потапенко, Віталій. Ільченко. Це вина. Ну, Ільченко. Паш, ну зачем опять? Я тільки що Ахмету кричу, ну не приймай, там метр до воріт. Дальню, Тоха, в дальню. Назад, обличчям назад, щоб втомились поміняти. Сікірін Артем відіграв на Ярослава Кутового. Нікітюк. Так, контроль повністю зацементований за експресом, але 2-0 це не той рахунок, де можна сказати, що все надійно і супер. Поки ще є свої моменти у Софіївській. Головне продовжувати якісно відігравати у захисті і не втрачати терпіння, яке рано чи пізно знадобиться для того, щоб завершити свій момент. Свій момент – це найважливіше. Скористатися їм, звісно. Лупійко, Вадим, відіграв на Ярославу, Кутовий. Лупійко. Антон Космачевський. Ільченко на Космачевського Антона. Попроще, попроще. Акуратніше. Леша в саду казав. Вадим. Виходь звідти. Виходь звідти. Сам. Хорош. Хорошо, хорошо. Ти восьмерка. Я поїхав. Ільченко, навісна передача. Це вина, треба грати. І зміг переправити м'яч, але переграти Загорулько Дениса не вдається. Тут... У жоріному стілі. Димон, сліди, Ось тут стань! Давай, давай, нічого, нічого. Три хвилини. Мало, не дай. Просять не брати тайм-аут Руслана. Нікітюк. Жора, Єгор. І є ще один забитий м'яч. Лупійко Вадим реалізовує. Гарно відкрився і покращив ситуацію, тому будуть заміни. Ось вони зараз якраз і є. Це вина. Читай пас! Якісна атака була від Софіївській. Жартують з приводу прокидання між ніг. Жора, що ти біжаєшся? Іграйте, ми завжди змарали. Кінь стовба, кінь стовба! Не можна, вертрів не можна.
Суров це. Оброк. Хорош, мастер. Лендіок. Ай, лимончик. Все зробив. Потапенков. Віталій вкинув на цивину Максим. Супер! Набирай, Паш, не зупиняйте! Жора, читай спина, ігрок двигайся. Читай спина. Павло Власюк шукає удар. Є Макс. Запізно віддає цю передачу вже. Власюк. 14 секунд, пацани. Єгор з ударом, сюди. Суровцев. Бліндюк. Капеляні. І все, друзі, в нас перерва невеличка і продовжуємо далі. А ти бачив, як він став такий дивився в тунелі, чи ще ти світа, чи не? Бачив його в циркулі, він поки як зімкне, то вже, блядь, можна перколіна зігнати. Перколіна згинає, там ще Давид може гантелія пробігти. Це вже майже екватор. Це вже на плато практично. Далі два макачки. Та по такі ж з покачик ти отак робиш, і тобі одразу стає хорошо. І понеділок, так? І понеділок. Іди. Все, продовжуємо далі. Другий тайм розпочато. Що можна сказати? Три.
0-0-3, якщо більш вірно. На користь «Експреса». Так, бровочка, бровочка. Корпус. Литвин. Блок, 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 блок. Єченко. Блок сразу. Сурикат. Ну, да. Блок просто поставлений. А, нічого, нічого, здорово. Сурикат Ахмед міг би бити, мені здається. Але не побачили ми насправді такого простору, щоб йому комфортно було це зробити, тому перше все ж віддавати передачу, неприємно. Це продавлює сітку Копаліані. Читай далі, читай. Аут. Зурігат. Ще стовба. Давай інтелектуальний футбол грати. Тримай, Жура. Ігор Гергель якісно прискорюється. 3 в 3. Немає тут численної переваги. Передача не проходить. І Георгій Капуляні вже наче і втомлений. Насправді. По сигналу, пожалуйста, ребят. Транс. Вот там блокируй сразу. Чуть-чуть. Зариваємося. Два. Два. Нічого. Да, команда попала под стрес. Стана, Гіо. Ільченка. Перерівна Литвина. Там Семен тут і туди. Ігрок, нижче, не треба там, не треба. Ти зараз було вивісно, як мені сказали. Суровцев. Ні, ну той, що не іграв, то і вийшов. А той, що іграв, футболіст хороший був. Бліндюк поставив корпус, але втрачає м'яч. Зато медленно навязал хорошо. Матч форма качественно, тримає нормально. Перевіряв на якість форму. Потянув. Я просто подивився вашу першу гру, ви там так зробилися. Романтика. Ільченко. Зурігат. Литвин. Ну і якісні дії ми бачимо від Єгора Суровцева. Капаліані Георгій забиває четвертий м'яч. Немає того протистояння, яке очікувалось. Експрес виглядає суперово, об'єктивно. Антон Космачевський. Загорулько зіграв на Нікітюка. Суровцев. Зінгель. Ну, Суровцев на Зінгеля, Богдан. Да, небезпечно, насправді. Алло! Ну! Батька, п'ятка! Затянув. Друга, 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 друга,
Хорош, а молодец. Алло! Пашка, ну знову, якщо нічого ти встановиш, це ціла бровка свободна, ти знову дивишся, а потім починаєш бігти. Є штрафний, Блетвин. Біля м'яча. За горульком. Ви що, взагалі прикол тянете? Ви що? Зінгель ідеальні передачі видає. І 15 номер Рекспресу забиває ще один м'яч. Рахунок стає 0-5. А забиває в нас Сигірін Артем. Ну, будь-який смак, насправді, у «Експресу» зараз виходять все, що вони забажають. Є забитий і від Софійського. Тут на емоціях вже, на силу. Пробував. А Власюк Павло і трошечки настрій Віталія Турченко, я думаю, хоча б покращить. Суровцев. Зінгель. Паш, ти з м'ячем. Литвин. Побіг Власюк Павло до кінця працювати, але йому цей забитий м'яч, як я розумію, настрій трошечки підняв. Руки, руки вийди! Отдай, от сюди! Зайди. Ще догравайся, виключайся, догравайся. Не пале, догравайся. Є хто, хто, хто? Кумілко, стоп, я думаю, на жаль. Привіт, привіт з Франції від Ігоря. Привіт. Там більш спекотно, мабуть, чим тут, але й тут не холодно. Зінгель проти Максима, але це вона не рухається, чекає на якийсь рух від 11-го номера. А він робить, Богдан. Якісний рух з завершенням удару. Шкутовий. Зінгель. Нікітюк.
Так, корпус Микита. Сьогодні без боротьби не виходить в нього. Гель-гель. Ну. Експрес. Відкладений фол. 2-2 по фолам. Сивина. Десь хвилин до кінця. У нас 1-5 рахунок. Ільченко на техніку. Дениса Загорулько таким чином не переграв. Нікітюк зберігає м'яч в полі. Заздалегідь, я так сказав, насправді не вдалося зберегти. Потапенко. Литвин, Ільченко вхід на Максима. Максим вже вимикається. Мало рухів активних ми бачимо від нього. Тих активних рухів, яких хотілося б побачити. Ще один забитий. 6 м'ячів вже в сітці воріт Софіївський. А експрес покращує і покращує свою ситуацію на табло. Подобається мені такий формат насправді. Сікірін Артем забиває. Я маю на увазі, що кубковий формат, він все ж більше відповідальності на збір. Якась більша підтримка. Ось Динамо вже спостерігає за цим матчем. Гарелі переводив праворуч. Суровцев. Це удар. Спроба удару зі свого боку. Гральці не можуть сказати, що це небезпечно, але ось так виглядає насправді вже не отримування задоволення від футболу, на мою думку. Потапенко. Ласюк Павло втратив рівновагу, міг зачепитися, побігти там, спробувати пробити. Сьогодні він забивав єдиний експресу. Ласюк. Міг бути ще один забитий м'яч. Давай. Який це пас?
Хорош души! Ланс, надо решать такие моменты. Ні, тільки вони можуть взяти тільки в тому разі, якщо це їхнє бажання. Тобто береш ВАР зараз не СК Софіївський і не експрес. Візьміть телефон, будь ласка, Макс. Футбольний турнір «Еластик». Давай я веду. Тут! Що означає? Офсайд! Що, ні? Пільний удар! Я просто не знаю, що це. Я ж не знаю. А можна минутку змотати назад? Потрачу. Ми беремо ВАР на жовтий, можна? А так нельзя! Там ні на жовтий не дали. Можна ВАР? По сьогоднішнім правилам не можна. Тільки програюча команда може. Паш! А ми скільки то дивились, треба, щоб воно ж як би на полі, так? Забив, а вони потім візьмуть подивитися, чи воно було дійсно. Турак, ну давай признавайся, скільки заніс? Понял? Давай, Денис, давай. Руки! Ще! Ладно, руки. Так один раз. Це вина. А ми вина. Не фоли, не фоли, не фоли, спокійно, спокійно. Ой, ще один. Да, Пашу. З години з Турченко можна було перекидати. Черпачок легесенький, але емоції тут вже беруть. Да, емоції беруть верх. Тому це фол від експресу. Четвертий, до речі, фол. Четвертий фол у експресу, так. Прям і обніми її. Так хто свобода дав? Я обновлював. Це на 4 фола. Димон, вже 2,3 XG, я рахую. Ти поняв, як він викинув цю шпаку? Даня штанга, правда? Ну! Та не виключай! На ногах! А ну, Димончик, давай! Ну! Здорово, здорово! Хорош, Паша. Я его сразу погнал, ой-ой! Друзі, 4 хвилини до кінця. І фактично 4 хвилини до нагородження. 6-1. Рахунок. Бачиш, що? Як він грудь читає? Не уникнув підняття настрою Ільченко. Розуміє він, що і таке трапляється. Ну, що поробиш?
На нашем мяче смена все, кроме Димона. Це вірно робив, але це не той удар від Литвина, який хотілося побачити, звісно. Димон тільки лишає. Я теж на тематику. Аут, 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 ребят! Кроме Димона. Димон. Когда хорошо забьют, никто не видит. Когда свои, Димон, все из поля. Да иду, блядь. Да выйди с поля. Так иду, ты что, травишь меня, блядь. Кутовый. Никитюк. Занадто складне обирає Микита. Димон, головне штангу закривай. Давай раду. Ля-ля-ля. Друзі, амбрела від Ярослава Кутового. Зонт чи радуга? У нас в народі веселка. Ні, навіть не рядом. Якщо більш вірно. І немає забитого. Єдиний, хто сьогодні максимально акцентовано намагається зіграти на завершенні. Бери, немає времени. Це саме той, хто забивав. А, Власюк Павло. Димон, іди на воротника. Ой, хорош. А радугу ж делав, ага. Запрещенный фильм? Яр! А ты любишь считать, а? Яр, сейчас дай другу. Запрещенный фильм? Давай нам этот, возможно, собирать. Никитюк. Кутовый. И я забытый мяч Литвин. Реалізовує. Два сім. Давай, є время. Давай, Димон. Макс! Димон, прямий удар, друзі, у нас. І це завершення. Експрес, вже можна привітатися. Нік! Нік! Чемпіонами кубку. Нік! Останній штрафний, по Димон б'є. Давай! Під стінку когось покладіть. Так, так. Просто прямим без забування робити. Непогана спроба, друзі, і експрес можна привітати чемпіонством кубку. Переходимо до нагородження. Дякую всім, хто дивилися і були з нами.